Збагатився на понад 12 мільйонів гривень на службі у Нацполіції. Співробітники Національного агентства з питань запобігання корупції скористалися матеріалами ДБР і промоніторили спосіб життя колишнього співробітника Нацполіції. Екс-поліцейський не зміг пояснити, звідки він та його близькі взяли гроші на придбання квартири та земельної ділянки в Києві, автомобіля, мотоцикла та як на криптовалютному гаманці з'явилося понад 2 мільйони гривень. Серед об'єктів, які є необґрунтованими активами, наявний автомобіль Lexus, квартира в Києві, криптовалюта. Ну і дуже цікаво, що велика сума була витрачена для придбання будівельних матеріалів для будівництва пляжного будинку. За скоєння цього злочину передбачена відповідальність від 5 до 10 років позбавлення волі.